Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні з робочим візитом відвідав Подільський район, а знайомився з ходом підготовки навчальних закладів Саврані до початку нового навчального року. Оглянув стан захисних укриттів у Савранському опорному закладі загальної середньої освіти та північному центрі професійної освіти. Дав доручення якнайшвидше ліквідувати недоліки та провести оглядові візити для усіх батьків. Також провів робочу нараду з головою Подільської районної військової адміністрації, депутатами та головою Савранської селищної ради. Як і в більшості громад області, є чимало проблем з інвентаризацією та ревізією землі і договорами оренди. Але ми обов'язково втрутимось і вирішимо і ці питання. Тихає всім ночі. Все буде Україна!